Жителі Парижа незадоволені різдвяною ялинкою. Надувне 24-метрове новорічне дерево з'явилося на Вандомській площі. Це робота Пола Маккарті, скандального відомого американського художника, що працює у стилі гротеску. Жителі французької столиці його останнього експерименту не оцінили. Сказали, що місто знівечили, а їх принизили. Ялинка нагадала їм секс-іграшку. Гадаю, в цьому нульова художня цінність. Хлопець хотів зробити провокацію і більш нічого. Якщо він хоче сказати, що це дерево, що ж, нехай. Але думаю, всі ми бачимо у цьому щось інше. Власне, тут немає навіть що обговорювати.